Друзі, вітаю! Сі Цзіньпін їде в Європу, причому будуть говорити в тому числі про Україну, про китайські інвестиції. І загалом Сі мріє вбити клин в відносини між американцями та європейцями. А європейці це бачать як можливість для того, щоб натиснути на Сі, щоб він натиснув на Росію і завершити війну в Україні. Чому Сі їде саме в ці дати? Ви могли б задати з запитанням. Ну, дати і так дати. Але ці дати потрапляють рівно на день інаугурації Путіна. Тобто, найбільший друг, партнер, товариш і брат Путіна Сі Цзіньпін їде в Європу якраз таки на його інаугурацію. Найважливіший день загалом президентства Путіна – це входження на посаду, освята. А Сі його ігнорить. Що це значить, чим завершиться візит, і які секрети і смаколики заготував Макрон, щоб зустрічати китайського друга, давайте проаналізуємо. Але прохання, підпишіться на цей YouTube-канал, ми з вами боремося з путінською пропагандою, ми з вами витискаємо російських агентів із українського YouTube, із загалом українського політикуму. Тому, будь ласка, підписка, і ми починаємо. Сі Цзіньпін з 5 по 9 травня вирішив потусити в Європі. Ну, перше, він хоче приїхати до Франції, лівий блок. Багато політологів, експертів уже давно обговорюють цю супердружбу Макрона та Сі. От Сі шукає партнерів, на кого спертися в Європі, щоб дійсно вбити клин між відносинами, ну і одним словом, як писав Орвел, відновити Євразію. От, а Сполучені Штати намагаються зберегти трансатлантичну дружбу, дружбу, базовану на демократії, торгівлі та спільному військово-політичному блоці НАТО. Сі не кидає надії перебудувати світ, хоче вийти на перше місце, завоювати Тайвань. От, ну і їде в Європу зустрітися з одної сторони лідерами Європейського Союзу, з другої сторони, ну, такими маленькими гравцями, які чітко зайняли сторону альтернативну. Вони трампісти, вони, значить, підтримують Китай, підтримують Росію. Це Сербія та Угорщина. Ну і, власне, Сі їде спершу в Францію. Франції будуть говорити дві речі. Україна та акумулятори. Виробництво енергії для Франції стало зараз дуже гострим питанням. Ну і вони просять у Франції виготовляти китайські батареї. Не в Китаї їх виготовляти і продавати у Франції, а якраз таки виготовляти в Франції. Ну і Макрон для цього готує супер вечерю, прийом в Єлисейському палаці. Єдине, що серед десертів буде в тому числі коньяк французький, який зараз під розслідуванням в Китаї, мовляв, демпінгують, щоб покорити китайський ринок. Так, дуже часто французи вдаються до таких історій, тим більше ви знаєте, що китайці зараз найбільші покупці вин Бордо. От, і вони підняли ціни і на вино, і на виноградник, і загалом на французьку землю в цьому регіоні. І Бордо, і Бургундію Китай просто поглинає якимись нереальними кількостями. Ну і це призвело до того, що французи вирішили і коньяк зробити таким же продуктом. Ну і хочуть помирити Сі з французькими коньяками і хочуть їх подати, власне, на стіл. Загалом прийом Макроном Сі буде на найвищому рівні. Стара класична дипломатія, де кожна страва буде щось означати, де кожний напій буде геополітичний крок. Ну, дійсно, зараз це все буде відбуватися, і Макрон дуже готується. Більше того, ви пам'ятаєте, я вам писав відео, що коли Макрон приїжджав до Сі, лідер китайський возив його в маєточок його батька, коли він постраждав від культурної революції, це ще в часи Ден Сяопіна і Мао Цзедуна. От, він був в засланні і, власне, викинутий з Пекіна на обочину політичного життя. От, маленький Сі це все бачив, він ріс в цьому всьому, виховувався в цьому всьому. Ну і, власне, повіз свого друга Еммануеля Макрона, французького лідера, в цей будиночок показати свята святих, власне, в комуністичному духовному особистому храні Сі Цзіньпіна. І він показав, ось тут жив мій батько, який 100% ідол для Сі Цзіньпіна, який для нього суперавторитет, який привів нього за руку в комуністичну партію. І, власне, дякуючи образу якого, Сі ріс і здобував ці всі титули, ці всі парткоми і, власне, виконував всі завдання комуністичної партії. Так от, Макрон
готує матч у відповідь, і він повезе його на Піренеї в гірський будиночок, куди Макрон їздив до своєї бабусі. Виглядає трохи штучно, але це видно, як французи намагаються аналогічно відповісти компліментом на комплімент. Ви нам щось близьке і сімейне з відчуття дитинства, і ми вам таке. Да, можливо, цього немає в батьках, але це є в дідусях, бабусях, кажуть французи. І от повезуть в цей маленький будиночок на Піренеї, де за легендою, ну я думаю, це правдива легенда, маленький Макрон приїжджав, ще не будучи президентом, будучи просто дитиною, до своєї бабусі там на канікули, в гості, на ці всі теплі, добрі зустрічі. Ну от, все це відбувається зараз, замість того, щоб їхати до Путіна на інаугурацію, легітимізувати Путіну п'ятий термін, він їде до свого нового друга Макрона, з яким готовий буде говорити в тому числі про Україну. Макрон знає, що ці дуже поважає Олімпійські ігри та ідеї, які були заложені в Греції під час Олімпійських ігор. Це альтернатива війні. І свого часу Сі попросив Путіна відкласти початок війни, тому що почались зимові Олімпійські ігри. Зараз Макрон буде просити Сі натиснути на Путіна, щоб зупинити війну, в тому числі, тому що Олімпійські ігри. Макрон хоче використати Олімпійські ігри як майданчик для переговорів. Тобто, якщо всі шукають локацію та місце, то Макрон шукає подію, під яку можна зробити таку зустріч, де можна було б натиснути на Путіна і зупинити війну. Я вам говорив, що західні політики, і Німеччина, і Швейцарія, і Франція, така типова, класична, багата Європа, кажуть, нам треба дружити з Китаєм, щоб вони натиснули на Росію. Бо якщо так піде далі, через одне рукостискання війна буде в Німеччині, Франції та інших країнах. І вони кажуть, що слухайте, давайте робити наступну річ. Давайте просити Китай якось з ним домовлятися, щоб вони реально натисли на Росію. Схожу політику, але більш антикитайську і більш, скажімо, таку провокативну робить Штати. Вони кажуть, ану, бистро перестали постачати станки для виробництва ракет, а ну зупиніть це робити, бо ми введемо санкції. Європа навпаки намагається грати доброго поліцейського, намагається приобняти. І Сі в цьому бачить для себе теж геополітичну можливість бути присутнім на європейському континенті як партнер, бути присутнім як країна, яка може, ну, скажімо так, почати варити нову кашу вже в новому статусі. І, скажімо так, за рахунок Путіна Сі намагається підняти свої акції. Тому Україна буде в топ-2 питань Сі у Франції. Так, перше – це французька торгівля і загалом відносини європейські торгово-політичні з Китаєм, бо Китай не завжди пускають на європейські ринки, перепровіряють компанії, дивляться, чи нема шпигунів, дивляться, чи не буде лобізму, впливів і багато чого іншого. Ну, а друге – це безпека Європи, де Китай може відіграти, ну, потужну роль, зігравши роль такого старшого друга, який не в війні, але може стукнути по столі. І ось це дике ядерне шимпанзе, яким виглядає Російська Федерація часів Путіна, може бути посаджено в клітку. Дійсно, від Сі Цзіньпіна залежить. Що кажуть європейці, як вони будуть його переконувати? Вони скажуть, дивись, так, ти не учасник війни, і ми не учасники війни. Але ми замість того, щоб купляти твої товари, ми сьогодні змушені давати гроші Україні на протистояння Росії. І виходить так, що ми замість того, щоб купляти у вас, ми тратимо на Росію. І виходить так, що ви втрачаєте. Тобто війна їх, а втрачаєте ви. Це перше. Друге, якщо ви допомагаєте, те, що казав Блінкен, і європейці це розділяють, якщо ви допомагаєте Росії робити ракети, після України Росія піде воювати в Європі, то виходить, що Китай допомагає Росії проти Європи. І вони теж це хочуть згадати. Ну і третє, всі будуть маніпулювати на амбіціях Китаю, вийти на перше місце в світовій економіці, геополітиці. Зрозуміло, це не подобається Штатам, не подобається всім європейським країнам. Там є свої ризики. Але це маніпулятивно вже десь будуть виводити на стіл. Мовляв, ну у вас же є амбіція, ви претендуєте? Ну так відповідайте. Є амбіція бути лідером? Ну починайте вирішувати лідерські питання.
Можете натиснути на Росію? Тисніть. Тисніть, покажіть, що ви можете бути світовим поліцейським, що ви можете бути лідером. Не можете вирішити? Ну, друзі, значить, рано претендувати на такий високий престол. Ось це три питання, які Макрон буде намагатися, скажімо так, продати Сі Цзіньпіну, зробити це спільними викликами, спільними проблемами, які спільно разом зможемо вирішити. Ну і зрозуміло, що якщо Сі скаже так, то його запросять на форум в Швейцарії. Швейцарські дипломати говорять, що поки що не знають, скільки буде країн. Кажуть, то 80, то 100, то 50, то 40. Невідомо. Ну, от і поки що цей саміт, який буде на початку червня, під знаком запитання. Але прекрасне в цій історії те, що Путін на свою інаугурацію, по даній інформації, яка зараз є, буде без Росії. Чи ще Путін без Сі Цзіньпіна. І Росія буде без Китаю. Ось це дуже важлива історія, тому що не буде легітимності Путіна. Путіна не визнають. Не буде Сі, не буде багатьох держав. Те, що Захід не приїде, це наша частина завдання. Зараз треба змарнувати так цю інаугурацію, щоб ніхто не був. От тільки Тринідад і Табаго, можливо, і Куба і Північна Корея з Іраном. Все. Ну і улюблені африканські делегації, це без цього вже ніяк. Вони навіть з Петербурга не їдуть, просто переїжджають між Пітером і Москвою. От. Тому це дуже важливо, що збивають Путіну інаугурацію. Це круто. Далі Сі поїде в Угорщину та Сербію. Ну, там будуть економічні питання, ну і, зрозуміло, підривна антиамериканська діяльність, яку зазвичай ці країни роблять, люблять робити, і це для них стара добра історія, і вони завжди раді прислугуватися. Єдине, що Європейський Союз не зовсім пропускає китайські інвестиції в ці країни, як мінімум в Угорщину, бо вони вже електроавтомобілі хочуть будувати, вони там багато собі вже що напридумували. Поки що це не відбувається, і поки що ми бачимо наступну історію. Ми бачимо можливість для Китаю хоча б трошки почати закріплятися в Європі. Так, якщо зараз виграє наступний, коли виграє наступний президент, це буде Байден чи Трамп, зрозуміло, що вони будуть вживати дій, щоб викинути Китай з Європи. Але зараз таке президентське міжсезоння, Штатам зараз не до Європи і не до Китаю, вони займаються виборами, тому зосередження виключно на своїх процесах. Ну, от, тому Сі зараз таке турне невеличке робить, ну, от, і буде намагатися там закріпитися. Мінус в тому, що якщо Сербія проросійська, і вона хоча б частково буде намагатись бути нейтральною або не піднімати українське питання, то треба теж віддати одразу собі належне, що Угорщина буде антиукраїнською. На зустрічі з Сі Цзіньпіном, якщо Макрон буде за нас, Вучич буде в міру нейтральним, з легким фльором проросійськості, то Орбан буде антиукраїнським. Це 100%. Він буде путініст, антиукраїнець, ну, трампіст. Оце це буде в Орбані. Є проблема, бо зараз ми знаємо, що там вже депутати їхні озвучили, є такий депутат Гуляш від партії Бограч. Гуляш сказав, що ждуть Сі Цзіньпіна, будуть обговорити економіку, політику. Ну і зрозуміло, що Орбан буде ябіднічати, що давайте тиснути всі на Україну, щоб вона здалася, щоб вона програла, щоб Україну можна було захватити. І тоді Орбану буде житись легше, краще, і тоді він прийде окуповувати українські території, тому що ж йому обіцяли там шматочок Закарпаття разом з Миколою Тищенком забере собі його. Ну, от, і він цього дуже жде, тому палки в колеса він нам буде вставляти, і на зустрічі з Сі Цзіньпіном Орбан буде повністю путінською підстилкою. Це теж варто зрозуміти. Ну, дивимось, 5-9 травня, Сі дійсно великий потужний лідер, приїжджає в Європу, знакова зустріч, він кілька років там не був, загалом кілька років не виїжджав, в тому числі через ковід. Ну, але ось якраз таки, не знаю, чи це панда, чи дракон, в даному випадку, перефразовуючи китайську міфологію, ми побачимо Сі в Європі, який буде, скажімо так, демонструвати акти лідерства. Чи буде це лідерство в політиці, дипломатії, торгівлі тільки, чи в тому числі в безпековому плані, бо війна в дворі Європи, в самому центрі. І ось тут буде цей вибір, чи захоче він на себе брати більшу ношу, більш незручну, але більшу, ніж він зараз сподівається. Французи, як мінімум, цю ношу готують.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будуть проукраїнські позитивні рішення від Сі Цзіньпіна. Ну от, друге, напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи приїде після зустрічі з Макроном Сі або його прем'єр-міністр на зустріч з лідерами всього світу, де обіцяють 80-100 лідерів, у Швейцарію на формулу миру, де будуть намагатись натиснути на Росію, де Китай може грати дуже-дуже важливу роль. Напишіть, будь ласка, це в коментарях і підпишіться на цей YouTube-канал. Нам залишилось 7 тисяч додатково прекрасних українців, і наша спільнота буде 400 тисяч. 4 сотні потужних, класних, драйвових українців, які дійсно борються з російською пропагандою і витискають російських агентів. Тому підписуйтесь, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!